Хмельницька борчиня – срібна призерка чемпіонату Європи серед 15-річних. Також розповімо про командну бронзу спортивних гімнасток та з ким у двох заключних турах всеукраїнської першості зійдуться футбольні подільські клуби. Вітаємо, черговий випуск програми «Спорт Дайджест» вже готовий. Стартуємо! Додому із медаллю спортсменка Хмельницького обласного центру фізвиховань учнівської молоді Олександра Карбовська стала срібною. Дівчина піднялася на призовий п'єдестал чемпіонату Європи з вільної боротьби Ю-15. Проходило змагання у Болгарії. Крім Олександри, Хмельниччину у збірній команді України представляв спортсмен Ярослав Жила. Хлопець програв у сутичках чемпіону і поступився суперникам у втішних зустрічах. Відтак посів 10-те місце з-поміж 20 учасників. І ще одна нагорода за хмельницьким самбістом. Нацгвардієць Владислав Холод у Кіпрі на чемпіонаті Європи серед чоловіків здобув бронзу. Чекаємо на повернення наших спортсменів, аби записати їхнє враження з перших вуст. За спортивними гімнастками командна бронза чемпіонату України серед юнаків та дівчат впродовж 5 днів проходив у Кропивницькому. Нашу команду представляли Каріна Рідецька, Анна Кравчук, Віра Хома, Єва Заржицька та Крістіна Грудецька. Остання, до слова, стала ще й срібною призеркою змагань в особистому заліку у багатоборстві. В принципі, ми очікували, що Крістінка буде стояти на п'єдесталі. А от команда, звісно, ми теж думали, що будемо на п'єдесталі, але з малою долею вероятності, бо дуже сильні команди і дуже багато команд. Ну, ми думали, може, в п'ятерочці ми будемо. Але так дітки гарно виступили, всі тренери допомагали. Тобто у нас була дуже слажена команда. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей змагалися юні волейболісти. Дебютний у 2021-му міський турнір влаштували серед гравців 2004 року народження і молодших. Приймав команди спорткомплекс «Новатор». Хто кого, розповість моя колега Олександра Семенюк. На змагальному майданчику – волейбольні команди. Усього 6 збірних. Вони зійшлись у боротьбі за головний трофей у відкритому міському турнірі з волейболу серед юнаків 2004-2005 років народження та молодші. Дві команди ДЮСШ номер 1 міста Хмельницький, дві команди ДЮСШ міста Дунаївці, ДЮСШ міста Красилів і ДЮСШ міста Чемеріці. Юрій Плотницький розповідає, через карантин графік тренувань був ненасиченим. Також не було можливості проводити турніри. Відтак, аби дати юним волейболістам стимул та можливість розвиватись у даному спорті, організували перший цьогоріч турнір. З трьох партій граємо дві підгрупи по три команди. Перші місця грають за перше місце, другі місця грають за третє місце. П'яте-шосте вже відповідно не грає нічого. У вирішальній грі зійшлись команди з Дунаївців та Хмельницького. Із рахунком 25-23 перемогу здобули гості. Команда переможниця з Дунаївців грає у волейбол 6 років. Її капітан розповідає, на цьому турнірі найважчою була гра саме з хмельничанами. Мені сподобався турнір. Команда, думаю, також рада. Ми дуже раді, що ми сюди приїхали і хочемо ще раз прийняти участь у цьому турнірі. Тим часом гравці хмельницької команди призерки з ДЮСШ номер 1 зізнаються, суперники були неважкі, але були достойні. Забракло нам трошки технічної гри. Десь потрібно було скинути, а не бити. І на цих помилках ми втратили свою можливість зайняти перше місце. Замкнули призову трійку вихованці з ДЮСШ міста Красилів. Також організатори відзначили найкращих гравців турніру в 5 номінаціях. Перемога на доданих хвилинах. ФК «Поділля» вирвало 3 очки у матчі проти «Карпати Галич». Першими відзначилися у грі господарі, а саме підопічні Романа Гнатєва. Реалізував пенальті Роман Лебідь. Хмельничани відповіли голом у другій 45-й хвилинці, його автор Дмитро Пріхна. Вже на доданих хвилинах відзначився Ігор Карпенко. На радощах, що команда перемагає, навіть зняв із себе футболку, за що від арбітра отримав жовту картку. Відтак 2-1 і перемога за підопічними Віталія.
Наталія Костишина. Гра між ФК «Епіцентр Дунаївці» та «Ужгород» закінчилася безгольовою нічиєю. Тож трійка лідерів є незмінною. Це ФК «Ужгород» та «Поділля». В них в активі 51 очко, «Епіцентр» має 48. До фінішу першості залишається 2 тури, відтак боротьба за вихід до першої ліги набирає обертів. 25-й тур відбудеться 4 червня. Цього дня ФК «Поділля» зустрінеться вдома із Рубіконом. ФК «Епіцентр» на виїзді зіграє проти Вінницької Ниви. У заключному ж 26-му турі 11-го числа на вболівальників знову чекає подільське дербі між «Поділлям» та «Епіцентром». Змагатимуться і згадуватимуть. У Хмельницькому відбудеться всеукраїнський турнір з баскетболу пам'яті тренера Андрія Дегтяренка. Змагатимуться дівчата 2006 року народження. Учасниками стануть 6 команд. Хмельницький представлятиме БК «Едельвейс» ДЮСШ номер 1. Відкриття турніру відбудеться 3 червня о 13-й. Триватиме він впродовж 2 днів. Традицію ми продовжуємо. Турнір в цьому році нарешті відбудеться. Як і всім видам спорту, карантин завадив в минулому році провести турнір. В цьому році буде на турнірі 6 команд. Географію ми розширили. Долучаться до участі ті команди, які були 2 роки назад. І ще доповниться місто Черкаси, місто селище міського типу Сатанів. В цьому році буде, я думаю, дуже сильний турнір, тому що команда міста Черкаси – це призери чемпіонату України цього року. Двома командами вони йдуть. Розпочинаємо наш турнір грою між командою Тернопіль та Хмельницький. Початок гри на 10 ранку. В цьому році граємо в політехнічному коледжі. Перший ігровий день – це ігри в групах. Наступний ігровий день – це стики переможців, другі місця і треті місця. 21 нагорода на 7. Хмельницькі спортсмени тріумфували на чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді. Обласний центр представляли веслувальники 2 спортивних шкіл – ДЮСШ номер 2 та 4. Найбільше нагород здобула Ганна Павлова, на її рахунку аж 5 медалей. До того ж, дівчина виконала норматив майстра спорту України. Також здобула право участі у чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное. Артем Мельник виборов 3 нагороди і також виконав норматив майстра спорту. Крім того, відзначилися спортсмени Костянтин Флорчук, Марія Євдокимова, Софія Дячок, Анастасія Дежицька та Вікторія Ярчевська. У Хмельницькому 6 червня влаштують кольоровий забіг на підтримку безпритульних тварин. Ініціатори старту – бігові клуби «Флеш Ран» та «Айрон Клаб». Його учасники знані у місті ранковими недільними пробіжками. Цього разу долати кілометри вирішили з благодійною метою. Це буде вперше, і я хочу наголосити, що я, мабуть, хочу сказати, щоб на майбутнє це зробили флешмобом, тому що в кожному місті є як мінімум біговий клуб. Не тільки біговий, а взагалі там різні види спорту. Я прекрасно розумію, що в кожному місті є як і державний притулок, і притулок, який є, спонсорують волонтери. І я хотів би започаткувати для того, щоб в кожному місті от проводилися якісь би такі масові акції і спортивні змагання для тварин безпритульних. Сергій запропонував ідею не просто так, адже сам є власником чотирилапого лабрадора Теді. Йому вже 7 років. Зізнається, не виключає, що незабаром до забігу долучать і хвостатого друга. Сам Сергій бігає більше 2 років, тренується 4 рази на тиждень. Зареєструвалися на кольоровий благодійний забіг вже понад 100 учасників. Обов'язкова умова – благодійний внесок на підтримку притулку для тварин. Містяни долатимуть дистанцію офлайн. В онлайн-режимі бігтимуть легкоатлети зі столиці. Кожен учасник отримає висилково медаль. У нас є 2 дистанції – це 5 кілометрів і 10 кілометрів. 5 кілометрів – це 2 круга по парку і 10 кілометрів – це 4 круга по парку. У нас учасники переважно старшого віку. Потрібно бути о 8:30. Ми видаємо стартові пакети. Також о 9-й годині у нас буде руханка, це зарядка. І ми будемо розпочинати. Спочатку ми будемо стояти в колі, викидувати фарби. Це буде дуже яскраво, дуже круто. І будемо розпочинати бігти 10 кілометрів. Організатори зізнаються, забіг відбудеться за будь-якої погоди. Визначати переможців не стануть. Нагороди ж отримують усі учасники. Таким є старт цього спортивного тижня. Долучайтеся до подій, будьте активними, нехай щастить!